Сертифікати для придбання житла сьогодні отримали мешканці Тернопільщини. Це громадяни пільгових категорій, які виявили доблесть та постраждали через бойові дії. Серед них – інваліди війни, учасники бойових дій на Українському Сході, у Афганістані, а також члени сімей загиблих учасників АТО. Так, сертифікат на понад 708 тисяч гривень отримала Лілія Качка із Заліщиків, дружина загиблого військовослужбовця. Я буду проживати там з дочкою. У нас маленька сім'я була, чоловік, дочка і я. Та як чоловіка нема вже, то ми з дочкою. Дочці 16 років, вона навчається в місті Чутків. Ну і відповідно ми там хочемо придбати квартиру якусь, щоб там жити. Серед тих, хто отримав гроші на власне житло – учасники бойових дій у Афганістані. З дітьми, певно, що з внучками. У мене вже є дві внучки. Стояв на очереді ще з Сатурна. І 30 років от тепер прийшло. Усього таку допомогу від держави отримало 9 мешканців Тернопільщини. Минулого року держава знайшла 22 мільйона, допомогла 27 сім'ям. Сьогодні маємо честь видати вам сертифікати на 10 мільйонів, це ще отримає 9 сімей якусь маленьку допомогу.